бути готовим до будь-яких надзвичайних ситуацій. Така мета навчального курсу підготовки населення до національного спротиву. Перше практичне заняття організували спільно з рятувальниками. Громадяни мають бути свідомі, мають знати, що робити в тій чи іншій ситуації, як себе поводити. Так? Ну, відповідно, слухати сигнали оповіщення. Якщо якийсь сигнал оповіщення нам невідомий, то ми відразу що, вмикаємо телевізор, вмикаємо радіо, не нехтуємо цими незвичними сигналами тривоги, а ми тоді швиденько моніторимо ситуацію, аналізуємо, що робити в тій чи іншій ситуації. І зазвичай, ну не зазвичай, а в 100% випадків органи місцевого самоврядування, ДСНС, інші екстрені служби будуть інформувати населення і відповідні спеціалізовані служби про те, як себе поводити в тій кризовій ситуації. Вода, харчі, медикаменти, речі першої необхідності, альтернативні джерела енергії і документи. Екстрену валізку вчили збирати учасників тренінгу. Не тільки розказали, а й показали та продемонстрували рятувальники, як себе поводити, зокрема, з вибухонебезпечними предметами. Розтяжки ні в якому випадку не підходити до них. Тобто, якщо ти побачив, що йде якийсь шнурочок, йде якийсь дротик, просто якийсь натягнутий, чи він іде в землю, не треба його трогати, не треба нічого. Просто відійти назад на безпечну відстань, поставити його локацію, повідомити відповідні органи, дзвонити на лінію 101, і приходять відповідно спеціалісти чи військові. Якщо це знаходиться в зоні бойових дій, приходять є військові сапери, які приходять, дивляться і розбираються. Якщо це протипіхотні міни, таких ти не побачиш. Тобто, як правило, просто означують, що там сутміни, потім приходять піротехніки. Окремо приділили увагу поведінці при хімічній чи радіаційній загрозі. Фахівці пояснили алгоритм дії при типових ситуаціях. Хлор, він стелиться по землі. Як я вже сказав, людині потрібно тоді підніматися на найвищу точку, на найвищий етаж, ну, якомога вище. Там закритися, зробити марлову пов'язку, змочити водою і чекати відповідно вказівок далі по, ну, від нас. Навпаки, аміак піднімається хмара вгору, людині необхідно піти якомога нижче. Підвал, то також максимально приміщення, де немає циркуляції повітря. І так само зробити марлову пов'язку, змочити водою, чекати відповідно, налаштувати радіо міське і чекати вказівок. Радіація, ну, якщо так як атомна електростанція, відповідно вже буде вказівка, ну, так як ми якби маємо достатню відстань від того, у нас буде час на підготовку. Під час тренінгу учасники могли задати будь-яке питання і отримати фахову відповідь. Була така інформація, що мінують трупи. Так, звичайно. А от як тоді? От ну, що? Дивіться, як правило, от лежить правило чоловік, у вас да? є, дивіться, оця кошка, скажімо, з такою вірьовкою, як правило, її так і називають, труподьорка. Труподьорка. Так і називають. Тобто, ти підходиш до людини, ну, ні в якому випадку не треба брати, ну, перевертати, дивитися, шукати в нього щось. То, що ми вважаємо все, що є ненормально, це все небезпечно. Тобто, колода якась, що знаходиться, там ті ж самі мертві, якщо вони знаходяться, то їх не треба трогати, доки не прийшли люди, відповідно, піротехніки. Групу протягом 6 годин ознайомили фахівці з базовими методами цивільного захисту під час надзвичайних ситуацій. Зокрема, воєнного характеру. Так як це є, на превеликий жаль, сьогодні наша буденність, і ми повинні бути готові до цього. Тому були проведені теоретична частина, значить, що стосується дії під час радіаційної загрози, хімічної, бактеріологічної, як діяти в умовах артилерійського обстрілу, як діяти в умовах повітряного нальоту. Практична частина, де буде ознайомлено в першу чергу, це як діяти під час того, коли людина знаходить вибухонебезпечний предмет, що на сьогодні є дуже актуально, особливо на деокупованій території. Ну, ми теж, як то кажуть, не застраховані від цього, тому ми повинні бути готові. Трьохмісячний навчальний курс передбачає заняття щотижня. По 2 години щоп'ятниці – теорія, а практикум – щосуботи протягом 6 годин. Програма охоплює різну тематику підготовки цивільних до спротиву. Ми будемо навчати всіх базовій військовій підготовці. Для цього у нас є інструктора в кожному районі області, по 3 інструктора, які набирали групи. Значить, в курс занять буде входити заняття з вогневої підготовки, тактичної, інженерної, зв'язку, топографії. Тобто все, що ми можемо дати на базовий рівень, ми все будемо давати.
навчити їх користуватися зброєю, знати, що таке вибухонебезпечні предмети, як орієнтуватися на місцевості, як вести себе не тільки при військових загрозах, але й при природних катаклізмах, як надавати першу медичну допомогу. Тобто, щоб людина була готова до будь-якої ситуації. До цього будуть залучатися військові частини, частини правоохоронних органів. Ну, всі, хто носять зброю, всі будуть допомагати, всі будуть вчити, всі будуть щось показувати. Центр з ініціативи очільника ОВА краю функціонує як комунальна установа з постійним штатом досвідчених інструкторів. Навчання для слухачів безкоштовне. Аналогічні заняття згідно з програмою одночасно стартували на базі відділень у всіх 6 районах Закарпаття.